День визволення міста Коростеня від німецько фашистських загарбників відзначили покладанням квітів до меморіалу бойової слави, що біля військово-історичного комплексу Скеля. Цьогоріч, 29 грудня, ми відзначаємо 78-му річницю звільнення Коростеня від нацистів, вшановуємо пам'ять полеглих, вклоняємось воїнам-визволителям усім, хто зробив свій внесок у перемогу в другій світовій війні. Ми пам'ятаємо усіх героїв, чия боротьба самовіддана праця і героїзм сприяли звільненню України від. Від нацистів у серці кожного з нас жива пам'ять про неоціненний внесок українців у спільну перемогу в Другій світовій війні. Гірко визнавати, але українцям знову довелося стати на захист України, її свободи та територіальної цілісності від посягань сусідньої держави сьогодні. В Україні триває інша неоголошена війна, яка знову забирає людське життя. Вічна і світла пам'ять загиблим.